всім відомо, що у палаці обов'язково повинна жити королева. Яка королева мешкає у обласному палаці культури, дізнаємось протягом зйомок новорічного випуску програми «Просто люди». Всі діти повинні отримати хореографічне образування, як спортивне, музикальне, і хореографію – це уроки ритміки. Долучитися до створення новорічної казки та життя мешканців обласного палацу культури запрошую вас у новому випуску програми «Просто люди». Очень многие творческие идеи и очень многие творческие мысли нам дают дети. У свій вільний час будьте разом з нами на телеканалі «Миколаїв» у неділю о 13.30 27 грудня та у повторі у понеділок у 20.30 28 грудня.